Давайте ще більше слави відомо Господу. Ісус переміг. В ньому є повна перемога для кожного з нас. Він сьогодні на цьому служінні являти свою силу, збагачувати нас, благословляти. Давайте ще гучно прославимо Ісуса. Він головний на нашому служінні. І так приємно бути в Його присутності. Давайте коротко помолимося за служіння подальших. Бог Отець, ми дякуємо Тобі, що можемо сьогодні, як діти Твої, як сім'я Твоя, прийти до Твоїх ніг для того, щоб вчитися, для того, щоб отримати від Тебе благодать на найближчий час, на сьогоднішній час, на різні складні ситуації. Ми дякуємо Тобі, що джерело відкрите сьогодні для кожного. І Ти хочеш сьогодні благословити нас. Бог Отець, дякуємо Тобі і просимо, благослови наші серця, щоб вони були відкриті, чути те, що Ти приготував для кожного. Дух Святий, роби сьогодні свою роботу так, як Ти запланував, і прослав на цьому служінні ім'я Ісуса ще більше. Амінь. Амінь. Група прославлення, дякую за прекрасну хвалу. Можете проходити. Ми можемо присісти, хай Бог благословить кожного, хто завітав. Надзвичайно приємно бути на другому потоці вже. Я надзвичайно радий вітати всіх, хто в нас онлайн чи в записі переглядають. Ми віримо, це служіння буде для вас благословінням. Дякуємо, що до нас приєднуєтесь. І я, користуючись нагодою, хотів передати вітання всім нам від наших братів, сестер, які несуть служіння за кордоном. Я тільки повернувся буквально 3 дні з місіонерської подорожі, неймовірної. І знаєте, хотів подякувати вам за ваші молитви, за ваше благословіння. Бог робить там щось просто особливе, надприродне. В кожній церкві, де ми були ще з одним пастором, з пастором Сашою, у нас було водне хрещення. В кожній церкві, в 4 церквах. Слава Господу! Тільки в квітні. Тільки в квітні, він тільки почався, вже 6 людей прийняло водне хрещення нових за кордоном, які виїхали, які там хрестяться. Кругом було покаяння, кругом люди проходять наставництво. Бог робить там свою роботу, незважаючи ні на що. Тому прийміть щирі вітання за кордоном. І давайте ми їх благословимо. Скажемо, благословляємо, благословляємо і благословляємо. У нас місяць освячення розстартував. І ви знаєте, ми віримо, що Дух, написано, святий. Бог говорить, що я святий, і ви будьте святі. Це одне з імен Бога. Кадош. Він хоче освячувати нас. Немає краще, коли Бог освячує нас, коли Він обрізає, можливо, щось. Чому? Для того, щоб... Іноді цей процес трішки болючий, але це для того, щоб ще більше приносити плоду, ще більше Його прославляти ім'я. Знаєте, написано, що... Коли ми будемо освячені, очищені, то ми будемо посудинами, приготовленими для Господа, щоб Він нас використовував. Коли є цей процес освячення, то є процес особливої дії Божої благодаті через нас. Я вірю, в цьому місці Бог буде щось робити особливе. Він буде проявлятися, Він запланував, Він буде змінювати кардинально, я вірю, якісь сфери нашого життя. В іншому місці написано «блаженні чисті серцем», бо вони що? Бога побачить. Якщо ми хочемо бачити Бога в різних обставинах, Бог говорить, нам потрібно чисте серце. І ми сьогодні трішки про це поговоримо. Тема проповіді я так і назвав «Операція на серці». Операція на серці. Ми будемо говорити про внутрішнє, те, що Бог хоче очищувати. Звісно, що серце образно в Біблії мається на увазі. І перше місце, яке буде ключовим сьогодні, це Марка 10, 17 по 22 вірш. Давайте ми разом зачитаємо. А як він вирушив у дорогу, один побіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі, піди, і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і йди за мною». І так перше, це
знаєте, унікальна історія. Я скажу, що в мене є декілька біблійних історій, над якими я роздумую вже не просто місяці, вже роки. І ось це одна з них, до якої я час від часу повертаюся, і я десь, знаєте, кожен раз Бог показує якусь нову грань саме цієї історії. І хотів би сьогодні поділитися декількома думками. І перше, це правильний діагноз. Правильний діагноз. В чому унікальність цієї історії? Ми бачимо людину, яка заможна людина, має гарні статки. Мало того, ми бачимо, ця людина з самого дитинства зберігає заповіді Божі. Вона старається жити праведно. Я думаю, що по міркам багатьох, хто оточував цього юнака, можна було сказати, це свята людина. Це успішна людина. Бог його явно благословляє, він дотримується заповіді. Я думаю, що він дотримувався заповіді, його кожної суботи бачили в синагозі. Його на всіх святах бачили там, де він мав бути. Він виконував все. По міркам оточуючих, це могла бути ідеальна людина. Але ж, мало того, ця людина шукає Ісуса. Він не просто зупинився на певних якихось обрядах, написано, він шукає Ісуса, він знаходить Ісуса, хоча тоді Ісус ще не сильно був популярним в юдеї. По-різному люди відносили до нього, особливо релігійні. Коли він знаходить Ісуса, він задає правильне питання. Він задає питання, що потрібно мені, не просто, щоб примножити багатство, не просто, щоб якісь ще речі, можливо, матеріальні, чи ще якісь. Він задає питання, що потрібно, щоб мені мати вічне життя, що потрібно, другими словами, щоб мені, щоб моя душа була спасенна. І Ісус після цього питання, він, знаєте, як справжній лікар, сьогодні буду трошки говорити про медицину, він проводить рентген цього хлопця, і він говорить, ось діагноз. Проблема серця. Глибока проблема серця. І якщо це не рішити, ти загинеш, незважаючи ні на що. І знаєте, часто, коли у нас є проблема, якась проблема, ми боремося з її наслідками. Таке може бути. Але корінь цієї проблеми, він в чомусь іншому. І начебто ти вже переміг ці наслідки, проходить якийсь час, і ці недобрі плоди знову з'являються. Чому? А корінь залишився в іншому місці. Ми не ідентифікували, ми не визначили, а де був корінь, в чому був корінь тих проблем, які, можливо, заважають нам слідувати за Ісусом, які, можливо, через які, можливо, ми потрапляємо в нехороші ситуації. І цей список зі сповіді, до речі, скоро чистий четвер, він з кожним роком не змінюється, а в когось, можливо, розширюється. В чому проблема? Де корінь, коли ти борешся, коли ти стараєшся себе взяти в якісь рамки, а воно продовжується. Гріхи якісь, чи якісь спокуси, чи якісь речі з характером, вони не змінюються. Знаєте, нам дуже важливо, щоб хтось поставив правильний діагноз. Де наша головна проблема? Бо іноді наш розум не усвідомлює насправді, де цей корінь, з чим проблема. У мене є гарна історія, яка проілюструє це. Це насправді історія, яку я декілька років нікому не розказував, знав тільки я її, потім розказав брату своєму, потім ще декільком близьким друзям. Сьогодні я вже, як то кажуть, дозрів, щоб розповісти його перед вами, бо це дуже неудобна історія, але ж я вірю, що вона комусь послужить благословінням. Декілька років тому в мене був автомобіль, і він багато брав бензину. Я працював тоді в центрі, постійно пробки, туди-назад, бо треба було стояти багато годин в пробках, і я витрачав дуже багато на бензин, я вирішив поставити газ. Прорахував, реально економія така серйозна. Ну, мене попередили, що ну, газ – це ж вибухонебезпечно. Це така штука, що ти можеш злетіти в будь-який момент, якщо ще десь щось не так. Ну, я думаю, ну, всі їздять, я буду їздити. Я поставив цю газову установку. І все, начебто, зразу було дуже добре. Реально така економія. І тут через якийсь час, я пам'ятаю, я їду, і починається сильний запах газу в машині. Я загуглив, пишуть, це біда, це може бути утечка газу, і ти можеш просто в будь-який момент взлетіти в воздух, і що буде якась маліша іскра. Ну, знаєте, так собі їхати, коли ти розумієш, що десь щось може черканути, і ти до Господа наблизишся фізично зразу. Я поїхав на сервіс, який мені робили, говорю, сильно запах газу, вони говорять, це датчик, там щось мазали, знайшли, поміняли цей датчик. Я їду, нема. Доїжджаю до Києва, знову ще більше запах газу. Думаю, та що таке? Їду знову, до них говорю, хлопці, нічого не помінялося, проблема. Вони говорять, там щось треба ще поміняти, замінили мені знову, знову нема. Знову під'їжджаю до Києва, ще більше запах газу. Думаю, та що таке вже? Поїду. Думаю, мабуть, погані спеціалісти. Поїхав я до других тут на Кільцеві, супер-супер сервіс. Вони розібрали, подивилися мені про діагностику, кажуть, все неправильно, треба все міняти.
всі патрубки, все в тебе зроблено погано, ти не можеш їздити, ти двигун вгробиш. Я кажу, що це буде стоїти? Вони назвали мені цифру десь біля 10 тисяч. Тоді думаю, ого, ну вже в'язався, як то кажуть, цю тему. Вони мені дають гарантію, все буде зроблено, думаю, робіть. Залишили цілий день, вони робили. Їду, не воняю. Думаю, слава Богу, все, питання вирішено. І, навірно, було б хорошо, якби на цьому історія закінчилася. Я на другий день приїжджаю в церкву, у нас було водне хрещення. І пам'ятаю, виходжу, цей день такий сонячний, це червень місяць, я виходжу, сідаю в машину, там дихати нічим. Такий вонь від газу, що будто, як будто там десь прямо воно з баку туди йде. Думаю, да що таке? Я вже скільки витратив грошей, нічого не змінюється. Я вже просто покликав до Господа, Господь, ну поможи, бо не можна знайти причину. І я, знаєте, що помітив, я провітрив, наступний день менше, потім ще менше, і все пропало. Думаю, самоісцілилося, Бог відповів на молитву. І тут я поїхав на рибалку, відкриваю багажник, відкриваю запаску свою, і там, де лежить колесо, там такий лежить маленький балончик газу з насадкою, яким розпалювати багаття. Я його беру, а він такий легенький, як пір'їнка. Я думаю, ви зрозуміли. Вона десь, як каже пастор Саша, десь там троїло, поки все не витроїло. І створювало такий дискомфорт в машині. Все, що я витратив, це все було зря. Оцей маленький балончик газу, який лежав там, про який я забув, що він там, створював мені скільки проблем. Всього-навсього треба було його викинути. І все. Друзі, щось схоже може бути в нашому житті. Може бути якась річ, яка створює цей дискомфорт, а ми шукаємо в іншому, а ми боремося з іншим. Наскільки нам важливо сьогодні прийти до Ісуса і сказати: Господь, а в чому мій діагноз? А в чому є проблема? Де моя проблема? Що воно постійно дошкуляє мені? Що із цього постійно в мене є якісь ті чи інші проблеми? Я хочу сьогодні запитати кожного з нас, а чи дійсно ми знаємо корінь нашої проблеми? Ще один приклад, хто знає про таке захворювання, як анемія. Це коли в крові знижується кількість еритроцитів, гемоглобіну. І які симптоми, що пишуть лікарі? Дуже сильна слабкість, задишка, тахікардія, швидко починає битися серце, погіршення пам'яті, випадіння волосся і розшарування нігтів, там порушення травлення, і ще список, я не буду його далі читати. Тобто при цих симптомах, знаєте, що люди, як правило, починають робити? Починають лікувати кишково-шлунковий тракт, починають лікувати волосся, купувати якісь супердорогі шампуні, щоб воно перестало випадати, починають щось там пити, щоб з нігтями було все добре. А проблема в іншому. Проблема в тому, що знизився гемоглобін, що там не вистачає заліза. Лікарі, можливо, зараз розуміють, що не зовсім до кінця говорю правильно, але суть в тому, що потрібно просто пропити залізо, і все вирівнюється, все стане на свої місця. Можна все життя лікувати не те, що є коренем проблеми, яка впливає, яка приносить такі симптоми в наше життя. Хороший лікар – це не той, хто зосередить нас для того, щоб перемогти якісь симптоми. Хороший лікар – це той, хто знайде справжній корінь цієї проблеми. Він може бути абсолютно в чомусь іншому. І тоді, вирвавши цей корінь, забравши корінь, зникнуть симптоми. Я хочу просити всіх нас сьогодні задуматись на початку цього місяця. Якщо в мене є якась проблема, можливо, це святість, можливо, це в чомусь іншому, можливо, це навіть просто в роботі, в мене постійні проблеми, знаєте, як сніжний ком. І ми звинувачуємо всіх. Як правило, ми в такі моменти намагаємося шукати причини ззовні, які впливають, що до мене постійно це повторюється. Знаєте що? Проблема є в чомусь іншому. Давайте ми сьогодні, у нас буде час поклоніння, і ми сьогодні прийдемо до Ісуса і запитаємо: Ісус, а чи дійсно все добре з моїм серцем? А чи дійсно немає ніякого кореня, який приводить до таких наслідків, які я навіть не усвідомлюю, я не розумію? Друзі, вчасно поставлений правильний діагноз, вчасно, правильний діагноз, це те, що може врятувати життя. Це те, що може допомогти зберегти наше спасіння або отримати взагалі його. Мій батько, на жаль, помер через неправильний діагноз. Він звернувся до лікаря, ми з ним зранку говорили, він каже, щось погано мій серцем. Я кажу, поїдь, він приїхав до лікаря, лікар його глянув, каже, у вас все добре, просто треба якісь капельки пропити до тиску. Він спустився в аптеку купувати ці капельки, і в нього стався серцевий напад, він помер. Я говорив з багатьма кардіологами, вони всі говорять, можна було 100% встановити, що це був передінфарктний стан. Ну просто лікар віднісся легковажно.
І в результаті людина померла. Нам дуже важливо, щоб потрапити, я скажу так, до правильного лікаря, щоб встановив правильний діагноз, коли якісь симптоми в наш, а що не так з моїм серцем? А до чого це може призвести? А чому в мене такі симптоми? Чому я так часто роздратований? Чому я постійно падаю в ті чи інші нехороші ситуації? Можливо, корінь є глибше. І Ісус, я хочу сказати, Ісус хоче сьогодні кожному з нас вказати. Цей юнак прийшов, Ісус вказав йому на корінь його проблеми. Друге, на що я хотів би, щоб ми сьогодні звернули увагу, це для того, щоб пройти, скажімо так, процес освячення, для того, щоб Бог почав працювати особливо в нашому житті, особливо в цьому місці, це що потрібно. Це радикальна дія. Перше, правильний діагноз, друге, радикальна дія. Я тут трішки занурився буквально в медицину, щоб хоч чуть-чуть розібратися в цих питаннях. І знаєте що, в медицині є такі поняття, як прості операції, незначні операції, коли треба там щось підрізати, якийсь там прищ чи ще щось. Це проста операція. Но є таке поняття, як радикальна операція. Що це за така операція? Це коли потрібно замінити повністю якийсь орган, чи потрібно видалити якусь патологію. І коли це відбувається, от радикальна оця операція, лікарі називають, тоді це приводить до одужання хворого. Тоді це приводить до реальних змін і до реальної, скажімо так, свободи для нього. Я хочу сказати, якщо діагноз, проблема в серці, як було в цього юнака, знаєте що? Тут не получиться просто гарними пігулками це вирішити. Пропив там, послухав якусь мотиваційну спіч, в тебе все вийде і все вирішується. Якщо є проблема в серці, має бути радикальна дія, має бути радикальне рішення, мають бути якісь радикальні кроки з нашої сторони. Є річ, є, скажімо так, справа, яку Бог робить через свою благодать. Но є, я просто хотів, щоб ми це зрозуміли, є та наша частина, яку ми маємо зробити, без якої поки не буде цього радикального розвороту, поки не буде прийнято радикального рішення, нічого не зміниться. Давайте ми ще раз зачитаємо рецепт, який прописує Ісус цьому юнаку. Поглянувши на нього, мені так подобається це слово, як? З любов'ю. Ісус сказав йому. Знаєте, і важлива річ, я на яку хотів сьогодні наголосити. Ісус дивиться на нас з любов'ю не тільки тоді, коли ми служимо йому, коли ми робимо щось добре. Ісус продовжує дивитися на нас з любов'ю, навіть коли нам чогось бракує. Навіть коли ми, наше серце приліплено не до того. Послухайте, цей юнак, він не послухався Ісуса. І як ви думаєте, Ісус знав про це? Знав, що він його не послухається. Він знав, що він розвернеться і піде. Но незважаючи на те, що ця людина не прислухалася, незважаючи на те, що вона не уважила, скажімо, Ісуса, його пораду, Ісус все рівно продовжує дивитися на нього з любов'ю. Я хочу сказати тобі сьогодні, коли ми падаємо в якийсь гріх, чи коли є якась річ, якої нам бракує, то люди можуть нас засуджувати, люди можуть нам говорити, от бачиш, от ти знов впав, от ти знов зірвався, от ти знов непостійний, от ти знов недисциплінований, тебе знову звільнили, от є цей брак у нас. Люди можуть дивитися на нас крізь призму нашої помилки. Ісус дивиться на тебе сьогодні з любов'ю, навіть коли тобі щось бракує, навіть коли твоє серце приліплене не до того, до чого він хотів би, щоб воно було приліплене. Ось такий Ісус. Одне з його імен – це адвокат. Це той, хто це захисник. Коли ми робимо неправильний вчинок, ми думаємо, що він стоїть для того, щоб засудити нас, покарати нас. Ісус оправдує. Ісус на небі шукає варіанти, що зробити, щоб нас виправдати, щоб нам змінити, щоб нам допомогти, щоб нас витягнути з цього. Це не та особистість, яка тільки чекає, щоб нас покарати. Це особистість, яка дивиться на нас з любов'ю. Ісус дивиться на тебе сьогодні з любов'ю. Знаєте, проте залишається ота частина. Ісус дивиться з любов'ю. Ісус дає пораду, але радикальна дія залишається за нами. Ми зробимо те, що Він нам радить, чи ми не зробимо. Чи ми просто підемо від Нього. Це, знову ж таки, наше право. Ісус не бігав. Ісус не доганяв цього хлопця. Ісус не казав йому, слухай, давай я погарячився. Давай не все продасиш, а давай 30%. А потім, ні, Ісус не доганяв. Знаєте, це наше рішення. Проте, знаєте, в цій історії є ще щось дуже унікальне. І я хотів би, щоб ми на нього звернули увагу. В чому є унікальність, коли ми приходимо до Ісуса своєю проблемою, навіть своїм багажом нехорошим, яке в нас було в минулому. Ісус каже цьому юнакові, дивись, є в тебе, от твій діагноз, в тебе є щось,
що тягне тебе в ад, в пекло. Те, що тягне тебе в погибель. От воно приліпилося до твого серця, і воно тягне тебе в погибель. Знаєте що, і по-людськи можна було б сказати, треба просто це відсікти. Да? Дивіться, що Ісус робить. Ісус каже, давай ми зробимо з тобою наступне. Давай ми те, що тебе тягне в погибель, ми зробимо твоєю нагородою. Ми зробимо твоїм скарбом. Давай ми перемістимо ось це все, те нехороше, що є, в небо. І ти будеш мати нагороду. Уявіть собі. Знаєте, Бог, він просто унікальний. Я спостерігаю по життю, я захоплююся, знаєте, чим одним з найбільших в Господі. Наскільки він вміє будь-які ситуації, самі нехороші, навіть падіння, навіть відступництво, використати, коли людина щиро кається, на добро. Повернути на добро, перевернути це як нагороду. І Біблія, вона просто прошита такими історіями. Мойсей робить великий гріх, випадає з призначення свого, тікає в пустиню, там переховується 40 років. Але коли він робить цю свою радикальну дію, навертається до Господа, знаєте, що Бог бере? Бог бере цей досвід, який він набув 40 років в пустині і використовує, що він потім знов 40 років водив людей по цій пустині. І ця пустиня стає місцем благословіння. Ну, Мойсей спочатку мав там побути. Бог просто взяв це. Ну, чи був це Божий план? Ні, звісно. Ну, Бог просто бере і повертається на добро. Давід кається, падає в гріх спочатку, скажімо так. Великий гріх, страшний гріх, робить велике зло. Ну, коли він щиро кається, коли він робить цю радикальну свою дію, знаєте, що Господь робить? Він бере його молитву покаяння і публікує для всіх. І вона стає благословінням для мільйонів людей, які спотикнулися, і стає для них благословінням, що вони розуміють, можна піднятися. Давід впав, але він піднявся. Ви хоч чули хоч одну історію про гріх, де б не згадали про гріх Давіда? Мабуть, немає ні одного, я сьогодні, до речі, теж згадаю. Це унікальна історія, це благословіння для багатьох проповідників. Знаєте, Давід навіть цього не підозрював. Що Бог зробив? Він взяв цю історію і повернув на добро для багатьох людей. Мало того, він ще бере і дає наймудрішого царя від цієї жінки, через яку Давід впав в спокусу. Ну, наскільки Бог, він унікає. Чи був це Божий план? Ні, звісно. Іноді мені кажуть, от якби я не впав, то я би не знав, як цим людям служити. Це бред, скажу так. Це неправда. Бог ні для кого з нас не планує падіння. От ніколи і ні для кого він не запланує. Немає Божої волі ні для однієї людини, щоб вона впала в гріх, щоб вона відступила. Ну, знаєте що? Ну, Бог, він просто унікальний в тому, щоб взяти твоє падіння, коли ти до нього щиро навернувся, і повернути тобі на добро. Зробити так, щоб з цього взяти щось, перетворити це зло просто на добро, і цим тебе благословити, і інших благословити. Не просто, можна сказати, оце минуле твоє, ми думаємо, от про це минуле треба забути, і кінець, і точка. Знаєш, що коли ти приходиш до Ісуса, Бог бере твоє минуле і не просто стирає, він перевертає на добро. Ось в чому унікальність в цій історії, побачив для цього багатого юнака. Я був на минулому тижні в Чехії на служінні, і там, знаєш, чеська мова, вона така цікава. Ви не ведіться на цю ловушку, на яку я повівся. Я думав, що вона як польська, що там все зрозуміло, там просто чуть-чуть другі закінчення, там пшекання. Да? А в чеській, оказується, там друга ситуація, там все на виворіт. Не попередили, я не знав, і виходить один брат свідкувати і каже, я хочу прославити Бога, Бог мені дав новий живот. Думаю, прикольно, мабуть, проблеми були з животом, Бог благословив його. Такого ще не чув, але, ну окей, тут хочуть люди позбавитися від живота, а йому Бог дав новий живот. І виходить сестричка після цього, ну він був такий з животом, то можна було подумати, а це виходить худенька така і каже, я хочу теж прославити Бога, Бог теж мені дав новий живот. Думаю, та що у вас не то з тими животами? І пастор до мене підходить і каже, Давид, не ведись, живот – це не живот, живот – це життя. І я зрозумів, що там все на виворіт. Ну, історія не про це. Там виходить сестричка з нашої церкви, яка розповідає свідоцтво, яке сильно торкнулося мене, яке до цієї історії. Вона говорить, в неї була велика проблема, в неї все лице було покрите гнійниками. І воно не проходило. Що вона не робила? До яких лікарів вона не зверталася? А це, знаєте, уявіть собі, для сестри, коли в тебе все лице, ти не можеш появитися на люди. Я навіть не можу уявити, як їй було з цим жити. Вона говорить, ми витрачали всі кошти. Ми дуже, ну, дуже небагато жили на той час, троє дітей. І вона говорить, я приїхала, була. Я не пам'ятаю точно, чи річна конференція, чи лідерський семінар. Вони з нашого об'єднання, просто з іншої церкви. І вона говорить, вийшов пастор Пилип і говорить, Бог сьогодні хоче взяти твою найбільшу проблему і зробити для тебе її благословенням. Вона говорить, я взбунтувалася. Думаю, як? Ну, оце моя проблема, це те, що я молюся.
Це моя проблема. Як це може стати для мене благословенням? Це точно не для мене. Але говорить, але це слово прямо попало в серце. Я їду додому, а воно звучить. Бог хоче взяти твою саму велику проблему і зробити для тебе джерелом благословення. Знаєте, що відбулося? Буквально через короткий час, вона говорить, їй хтось розповів про таку професію, чи як це назвати, нутриціолог. Її записали туди на курси, вона потрапляє туди і дуже швидко починає засвоювати весь матеріал, тому що ну, це була її проблема. Вона вивчилася, вона прописала собі раціон, вона прописала собі харчування, знаєте що? І вона отримує повне зцілення. Але на цьому історія не закінчується. Вона починає консультувати інших людей, виїжджають не за кордону з сім'єю, тому що їхнє місто прямо на прифронтовій зоні. І вона починає вести блог як нутриціолог. І зараз у неї десятки тисяч підписників. Я вам скажу по секрету, я запитав про це. Консультація у неї одна година стоїть більше $100. Я бачу, як хтось умножає в гривню. І таких консультацій в неї буває декілька в день. Вона говорить, вона свідкує, говорить, яке це стало для мене благословенням. Ну я навіть не могла подумати, як оце, що зі мною відбувається, може стати джерелом благословення. Послухайте, Бог, він просто спеціалізується саму велику проблему, саму велику хворобу зробити, коли ми це віддаємо її, йому, і зробити її для нас благословенням. Господь сильний і Господь могутній у будь-якій ситуації. Знаєте, да, можемо прославити Господа. Знаєте, я повторюю цю фразу, коли ми щиро навертаємося до Господа, у нього вже є 150, як мінімум, мільйонів варіантів, як зробити так, щоб повернути те, що з нами відбулося нехороше, нам на добро. От він просто в цьому унікальний. Я хотів би сьогодні запитати кожного з нас, а в чому потрібна ця радикальна дія? А в чому сьогодні потрібна твоя радикальна дія? В чому ця смілива радикальна дія, яку тобі потрібно зробити? Дія, яка дозволить Господу змінити корінь твоєї проблеми. Для кожного з нас є своя радикальна дія. І я вірю, Бог, Дух Святий, він сьогодні говорить. Комусь, можливо, потрібно сьогодні, на цьому служінні, коли ти чуєш це слово, коли Бог торкається твого серця, публічно вийти на покаяння. Послухай, коли буде заклик, це буде твоя радикальна дія. Дійсно, це треба зробити. Це не просто. Це треба перемогти сором. Но це буде твоя радикальна дія, після якої Господь сильно втрутиться в твоє життя. Можливо, твоя радикальна дія сьогодні – це розірвати відносини, які ведуть тебе до падіння. І Бог побуджує тебе в цей місяць освячення. Тобі потрібна ця радикальна дія. Він дає благодать, він дивиться на тебе з любов'ю, він тебе не засуджує, але в той же час він тобі не може допомогти, поки не буде цієї радикальної дії. Можливо, твоя радикальна дія – це перестати займатися якимись справами, які ведуть до нечистоти на роботі, можливо, потрібно за щось заплатити навіть, але це буде радикальна дія. По суті, ніщо немає краще, немає ніякої кращої нагороди, як чисте серце, яке Господь створить, і що буде прийнята ця радикальна дія. Я скажу, я буду завершати вже цей пункт, але ж я хотів би просто, щоб кожен з нас почув це. Неможливо радикальні зміни, а вони нам так часто потрібні. Нам так часто потрібно вирватися з того, в чому ми просаємося, можливо, місяцями, можливо, вже роками. Но потрібен цей розворот. Потрібно цих 180 градусів. Неможливі радикальні зміни в нашому житті, яких ми хочемо, без радикальних дій з нашої сторони. І знаєте, що я вірю? Я вірю, я це спостерігаю всі роки, поки я в нашій церкві. Коли в нас є місяць якийсь, то є особлива Божа благодать це зробити в цьому місяці. От саме в цьому місяці, не з червня, не з Нового року, от саме в цьому місці Бог дає тобі благодать розвернутися. Бог дає тобі благодать залишити те, що вже довго тобі дошкуляє. Бог дає благодать, Бог дає силу, і це буде легко, як ніколи. Просто від тебе потрібно це рішення зробити. Це. І останнє, на чому ми зупинимося, це сумісний донор. Перше, правильний діагноз, радикальна дія. І третє, сумісний донор. Я зачитаю Єзекіля 36:26, відоме нам місце, але ж ми трошки пороздумуємо над ним. І дам вам нове серце, і дам вам новий дух, і заберу кам'яне серце з вашого тіла, та дам вам тілесне серце, і дам вам мій дух, і зроблю, щоб ви ходили моїми заповідями і берегли суди, і ви зробите.
Замітьте, Господь тут говорить, що Він не підлікує серце. Не просто прикладе якийсь пластир, не просто щось трошки змінить. Він говорить, що потрібна трансплантація, є такий термін. Тобто переміщення, в забрання серця кам'яного і дання серця другого. Тобто зміни, повна зміна нашого внутрішнього. Повна зміна. В Біблії є два види серця, які спостерігаються, ну, тобто дві характеристики людей. Перше – це кам'яне серце, і, чи інше перекладує – огрубіле, закам'яніле, і тілесне, м'яке, скажімо так, Боже серце. Яка характеристика кам'яного серця? Це серце, яке не здатне жити по заповідям Божим. Воно живе по заповідям Божим тільки, знаєте, коли? Тільки тоді, коли припекло. От весь, по суті, весь Старий Завіт, він говорить про те, що в народу кам'яне серце. Прижало – побігли до Бога. Відпустило – побігли від Бога. І, знаєте, кам'яне серце, воно от просто не здатне стати тим, що буде тебе вести на шляхи праведності. І що було в Старому Завіті? Єдиний був варіант, як утримувати людей з цими кам'яними серцями, скажімо так, в рамках приличия. Це набір правил на всі сфери життя, на всі випадки. Було маса заповідей. І ці рамки, ці заповіді, вони начебто утримували людей хоч трішки, щоб вони взагалі не розгнуздалися, скажімо так. Ось був Старий Завіт. Тобто зовнішніми якимись чинниками утримувати людину. Знаєте, в чому характеристика Нового Завіту? Господь говорить, я зроблю щось друге. В Новому Завіті я заберу кам'яне серце зсередини і дам серце нове, на якому вже будуть запрограмовані, написані заповіді. Тобто бажання святості, ходити праведно, воно буде не ззовні, воно буде зсередини походити. Написано, і ви будете так робити, і ви будете ходити в мої заповіді. Другим словом, вам буде хотітися жити по заповіді. Чому? У вас буде друга внутрішність, у вас буде друге серце. Знаєте, що відбувається, коли ми намагаємося, не отримавши нове серце, не отримавши ці внутрішні зміни, змінитися, скажімо так. Це як зробити, от одна сестра буквально недавно, в неї мами робили трансплантацію одного органу, і я молився за це, я запитав більш детальніше про цю ситуацію, вона говорить, що я думав, що знаєте, що в трансплантації саме важке, це знайти орган, щоб хтось його пожертвував. Ну є ще одна важлива річ. Важливо, щоб донор, який дає, він був повністю сумісним з тим, кому це пересаджується. Тому що якщо буде друга група крові, якщо будуть якісь другі, там маса показників, як зараз не перерахую, то буде організм почне відштовхувати це, і це серце, чи це будь-який орган, чи то нирка, щоб воно не приживеться, і людина помре. Важлива максимальна сумісність. Тоді це може запрацювати. Я хочу сказати в духовному. Що відбувається? Іноді, коли в нас є якась проблема, в нас проблема в серці, у нас проблема ще в чомусь, і ми намагаємося вирішити цю проблему, просто трансплантувавши чужий досвід в своє життя. Або взявши якісь рамки, в які ми заганяємо себе і думаємо, що це допоможе нам цього не робити чи так не поступати. Знаєте, який результат? Ніякий. Воно не приживеться. Це чужородне, воно не приживеться. Є єдиний варіант, як це можливо. Має бути замінене серце. Має відбутися повна заміна серця. І люди на протязі історії, щоб подивитися, це маса випадків. Якщо почитати різні історії, там цілі течії були цього, коли люди забивалися в заточення. Вони закривалися в монастирях, вони обмежували себе максимально від світу, вони займалися там бичуванням свого тіла, там постами 40-денними, ще чимось. І знаєте що? Де що? Щоб змінити своє серце. І що в результаті? Знаєте, що було? В результаті страдало фізичне тіло, знищувалося фізичне тіло людини, а гріховна природа ставала сильніше. Там такі мраки, якщо почитаєш про ці заточення, що там відбувалося. Чому? Неможливо зовнішніми рамками змінити внутрішню людину, внутрішнє серце. Це не приживеться. Це буде короткостроково. Це буде під тиском страху чи ще якихось речей. Ну це не змінить тебе зсередини. Бог пропонує щось інше. Бог говорить, наступає новий завіт. І я зміню зсередини, я зміню вашу внутрішність. Знаєте, як це відбувається? Кругом, де ви бачите питання заміни серця, воно йде в поєднанні з духом. Давид молиться після гріхопадіння і говорить, серце чисте сотворив мені Боже, і дух правий віднови.
Серце, дух. І ми тільки що читали, Бог говорить, я дам серце нове і дух новий. Це йде в поєднанні з духом. Я скажу так, нове серце можливе бути в нашому житті тільки через роботу Духа Святого в нашому внутрішньому чоловікові. Головний трансплантолог – це Дух Святий. Приходячи в наше життя, Бог його посилає з однією місією. Він працює зсередини. Все інше, що було до, в тому числі закон, він працював ззовні. Дух Святий входить в наше серце, і в нього є одна місія, до якої Бог посилає до кожного з нас – змінювати нас зсередини, проводити роботу з нашим серцем. І це стає справжнім. Справжні зміни, я скажу так, внутрішні зміни, можливі на землі виключно через Дух Святий, а не через якісь інші рамки. Якби це можна було через інші рамки щось зробити, то не потрібно було б жертва Ісуса Христа. Ну, справа в тому, що неможливо було людину змінити зсередини, як тільки через жертву Ісуса, як тільки через Дух Божий, який прийшов завдяки жертві Ісуса і почав працювати з нашим серцем зсередини. Написано, інше місце говорить, для перемоги над гріхом, для перемоги над гріховним пожеданням. Знаєте, що написано? Духом перемагайте діла плоті. Плоттю плоть ніколи не переможе. Коли є сильний дух, коли дух працює, коли дух укріпився, ти таким чином можеш перемагати плотські діла. Тепер останнє ключове відкриття, ми скоро будемо йти до поклоніння. Луки 12:8 написано. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. Кожному, далі продовження, хто скаже слово проти людського сина, проститься. А тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Дві речі, знаєте, для цього місяця, щоб Бог поклав мені на серце, чим поділитися. Дві речі, через які Божа робота по нашому освяченню може бути зупинена в нашому житті. І перше, це залежність від думки людей. Перше. Залежність від думки людей. Це те, що може служити найбільшим, я скажу так, стримувачем від правильних оцих радикальних дій, від радикальних рішень. А що про мене подумають? Що про мене скажуть? Знаєте, це перша думка, погодьтеся, яка приходить, коли тобі треба вийти на покаяння. Це перша думка. Це те, що нас найбільше стримує, коли потрібно піти сповідати своєму диякону чи пастору про якийсь гріх. А що про мене подумають? А що про мене скажуть? Оце ця прив'язаність до думки людей. Це одне з того, що найбільше нас може стримувати в процесі освячення. Ісус говорить, друзі, якщо ви соромитеся мене перед людьми, то я соромлюсь вас перед ангелом і перед Отцем. Я думав, що це мається на увазі тільки, коли ми туди прийдемо. Я хочу сказати, Ісус постійно перед ангелом і перед Отцем. І сьогодні, щоб йому прийти, і не посоромиться тебе, і сказати, ось я за нього заплатив, потрібно не соромитися його перед людьми, потрібне публічне визнання, потрібне публічне покаяння, потрібно відкрити це. Чому написано, що якщо ми сповідуємо свої гріхи один одному, то кров Ісуса Христа очищає. Ось цей зв'язок. І найбільшим стримувачем в цьому, послухайте, це залежність від думки людей. І я скажу більше того, це те, що буде продовжуватися, багато наших років життя і, мабуть, до смерті. Та спокуса почати залежати від думки людей. Я сьогодні поділюся там однією немочою, як то кажуть, але пастор недавно говорив, що треба ділитися немочами, щоб сила Божа проявлялася. Це буде сьогодні ця історія. Насправді, це кумедна історія. Я дуже довго думав розповідати її чи ні, але ж вона проілюструє цю ситуацію про залежність від думки людей. Якось я, коли отримав це відкриття, насправді, це історія для мене. Я сьогодні проповідую для себе. І я почав, аналізуючи цього багатого юнака, я прийшов до Господа в ранковій молитві і говорю, Господи, а чи все добре з моїм серцем? Чи воно не приліплене до чогось, що тобі не подобається? От я хочу знати, мені важливо це. Ти йому сказав, скажи мені. Я помолився так в ранковій молитві, я пішов на роботу, був такий досить напружений день, я пам'ятаю, весь день працював, і зі мною був мій собака. Він, як правило, в мене в нього тихий час днем, а так це був той день, коли було дуже сильно все активно, він постійно був зі мною, і коли я прийшов додому десь годин 9, то він такий, я прямо його провів поглядом, він прямо, навіть нічого не ївши, пішов і впав в своє місце і зразу спати. І я теж приліг, і мені треба було десь годин 10 забрати людину з церкви, мене попросили.
І знаєте що? Мені так стало жалко, думаю, він такий замучений. Я зараз, а якщо я буду громко, то я розбужу, і він буде проситися. Я не хотів вже його брати, думаю, хай спить. Я вирішив зробити цю спецоперацію, вийти без нього. Я, не включаючи світло, прокрався в коридор, там знайшов своє взуття, взувся, вийшов в коридор. І знаєте, я ніколи так повільно не закривав замок, як я тоді його закривав. Якби сусіди побачили, подумали, що я грабіжник, який десь кудись лізу. І я такий був довольний, що я закрив його, не розбудивши. І тут раптом я подивився на свої ноги. І знаєте, що там було? Там один був тут такий полутуфель в мене, а другий був кросовок. Ну, вони обоє були плюс-мінус коричні. Я думаю, ну ніч, хто там побачить? Думаю, поїду, так. Вже. Ну, я таку спецоперацію провів, щоб вийти його не розбудивши. Якщо зараз зайду перебуватися, ну точно розбужу його. Я спустився в машину, сів, завів їхати. І в мене загорілася лампочка, треба заправитися. Думаю, так. Да. Думаю, може, на заправці вже нікого нема, там 10-та година. Я приїжджаю, дійсно нікого з людей немає, тільки дівчина одна стоїть перед, ну, там заправляється. Я так поближче до неї підійшов, щоб вона не дивилася. Я не знаю, як це в сестер виходить, вона заправилася, відійшла, я наступний стою, і я щось говорю, стільки мені там заливати, і бачу боковим оком. Знаєте, що вона робить? Вона стоїть ззаді, посміхається і так телефоном мене знімає. Ноги мене. Я зробив вигляд, що я не бачу цього. Виходжу на вулицю, вона сидить в машині з хлопцем, показує пальцем, сміюється. Я теж посміхнувся, ну так пластмасово посміхнувся, якщо чесно. І, знаєте, я відвіз цю людину, приїхав додому, зайшов, і знаєте, що я помітив? У мене так спортився настрій, мені так стало неприємно. Я думаю, чому? Знаєте що? І в цей момент Дух Святий проговорив моє серце. Ось до чого приліплене твоє серце. Ось що я хочу забрати. Це залежність від думки людей, що про тебе подумають. Я хочу, щоб моя думка, вона була важливішою про тебе, ніж люди. Знаєте, люди нас оцінюють по зовнішності, як Бог говорив Самоїлу. А Бог дивиться на серце. Ось де корінь. Знаєте, ось що важливо. Я зрозумів тоді. Я почав аналізувати, думаю, дійсно. Дійсно це є. Я ніколи цього не помічав. Ну, завдяки цій ситуації, вибачте, що така, можливо, трошки кумедна ситуація, що я розповів, але я дуже хочу, щоб ми це запам'ятали. Наскільки думка людей, якщо ми до неї прив'язуємося, може впливати на наш настрій, на наше життя, а тепер увага, на наше спасіння. Ісус говорить, якщо думка людей для вас важливіша, ніж моя, якщо ви посоромитесь мене перед людьми, то я посоромлюсь вас. Наскільки це важлива річ? Незалежність від думки людей, незалежність від того, що про мене скажуть, що про мене подумають. І друге, на що я хотів би звернути увагу, клавішник, пройдіть, будь ласка, що може зупинити роботу з освячення в нашому житті? Друге, що може зупинити дію Духа Святого з нашим освяченням, з нашою трансплантацією нашого нового серця? Написано, коли ми зневажаємо Дух Святий, написано, це не прощається. Знаєте чому? Чому це не прощається? Бо прощення не буває без покаяння. А покаяння на землі може дати тільки Дух Святий. Єдина особистість. Якщо ми думаємо, що нам хочеться покаятися, це ми такі, я розочарую, це не ми такі. Це робота, глибока робота Духа Святого в нашому серці. І покаяння – це вже плід його роботи. І написано, коли ми зневажаємо Дух Святий, то це не прощається, бо нема покаяння. Хто тобі дасть покаяння, якщо ти зневажив єдину особистість, яка є на землі, яка могла тебе побудити покаятися? Нам наскільки важливо, я хочу комусь сьогодні це сказати слово, можливо, це всього-навсього одна людина, але Бог побудив сказати це. Наскільки важливо ті побудження, які тобі Дух Святий дає, не ігнорувати. Це особистість, яку можна заглушити. Це особистість, яку можна... Він побуче тебе покаятися, він побуче тебе винести цей гріх, а ти думаєш, та, потім, воно тихіше, і все. І він перестав говорити. Ти зневажив Дух Святий. Нам так важливо цінити цю особистість. Нам так важливо прислухатися, коли поки є цей ще голос, це зробити, бо так буде не завжди. Це особистість, яку можна засмутити. І знаєте що?
І коли ти засмутив Дух Святий, операція з трансплантації нового серця в твоє життя зупинилася. Знову черстве серце, знову кам'яне серце, знову ті самі наслідки. Чому? А немає кому цього робити. Єдиний, посланий на землю, хто може робити роботу з нашого серця, це Дух Святий. Відносини з ним. Благодать. Це все в цій особистості, що дає нам реальні зміни, не рамки якісь, а реальні зміни зсередини. Давайте ми піднімемося. У нас стартував цей місяць освячення, і у нас буде зараз заповідь причастя. У нас ще є час, я дуже хотів би, щоб ми зараз поклонилися, і щоб це був твій час з головною особистістю, яка зараз на землі, з Духом Святим. Я дуже хотів, щоб ми поговорили з ним. Він чекає, він слухає. Ми, можливо, відновили відносини з ним, можливо, запитали, можливо, якісь речі, яких він буде побуджувати. Ми прийняли це рішення. Написано, заповідь – це величезне благословіння. Це одне з найбільших благословінь, яке є на землі, приймати заповідь. Ну, написано, це треба робити роздумуючи, з правильним серцем. Давайте ми зараз підготуємо своє серце, свій внутрішній стан до того, щоб бути, написано, достойними тими, хто буде приймати тіло і кров Ісуса Христа, через що прийде велике благословіння, віру в наше життя. Давайте ми попросимо Ісуса сили. Можливо, комусь потрібно сьогодні це радикальне рішення. Можливо, це ти. І Бог каже, це до тебе. От через заповідь, приймаючи, ти можеш взяти силу, прийняти радикальне рішення, від чогось відліпитися, щось залишити. Можливо, є речі, і ти не розумієш, в чому корінь, в чому причина. Я хочу сказати, Ісус, незважаючи ні на що, Ісус зараз дивиться на тебе з любов'ю і хоче дати тобі пораду, хоче дати тобі можливість, рецепт, як вилікувати твоє серце. Давайте зараз поклонимося. Ну, хай це буде час, група прослави просто нам допоможе. Ну, хай це буде час особисто, твій з Духом Святим. Твій час, коли ти з ним поспілкуєшся, коли ти попросиш, можливо, в чомусь пробачення. Давайте ми просто зараз наповнимося Його благодаттю. За те, що на хресті за мене помирав, що вночі сірі, темні і глухі, кривавий піт у тебе, по щоці стікав, це не тому, що не було вибору, це все тому, що твоя
твій вибір, який ти зробив для нас, за нас. Пішовши на страждання, на смерть, щоб дати нам майбутнє, щоб дати нам прощення, щоб дати нам свободу. Ми так сьогодні вдячні тобі за твою жертву. І ми просимо тебе сьогодні, хай твоя робота, вона продовжується. Дух Святий, ми просимо тебе, роби сьогодні свою роботу з нашими серцями. Кому потрібно сьогодні вказати на причину, на діагноз, я прошу тебе, Ісус, вкажи сьогодні кожному. Там, де хтось запутався, хто не знає, як додалі рухатися, Господь, вкажи. Вкажи причину і як це вирішити. Ми просимо тебе, Господь, особливо дай сили тим людям, які будуть приймати радикальні рішення щось змінити. Нехай твоя благодать, вона покриє кожного. Нехай це буде, Господь, сьогодні. Нехай це буде завтра. Нехай це буде на домашній групі. Нехай це не відкладається. Нехай прийде рішучість від тебе, сила, сміливість, Господь, стати освяченою посудиною для тебе. Господь, благослови кожного, хто приймає рішення. Ми сьогодні благословляємо. Господь, ми особливо просимо тебе, дай нам сьогодні цю свободу від думки інших. Господь, дай розуміти, що те, що ти про нас думаєш, те, що ти вважаєш про нас, воно набагато важливіше, ніж те, що люди говорять про нас. Благослови сьогодні кожному. Дух Святий, роби свою роботу в наших серцях. Ми дякуємо тобі. Ми дякуємо тобі. Я вірю, що це слово було від Бога. Є хтось, хто диявол просто затуманює ваше майбутнє. Коли ви дивитесь майбутнє, ви бачите просто страх, ви бачите розруху, ви бачите, що нічого хорошого вже не буде. У мене є слово для вас. В корені є гріх, в якому потрібно покаятися. Коли ти покаєшся, коли ти винесешся в світло, Бог покаже тобі нове майбутнє. Він покаже тобі радість майбутнього. Ти знову будеш мріяти, як колись в дитинстві, і Бог здійснить ці мрії. Потрібно вирвати цей гіркий корінь. І Бог говорить, зробити це. Прийняти рішення це зробити сьогодні. Перед нами буде заповідь причастя. Знаєте, це хліб, як тіло Ісуса, і виноградний сік, як кров його. Служителі, візьміть, будь ласка, як прообраз крові, візьміть, будь ласка, ми звершимо зараз молитву. Попросимо, щоб бути нам гідними учасниками заповіді цього великого благословення. Це можливість торкатися самого Господа нашого Ісуса. Господь, ми сьогодні благословляємо цей хліб, як тіло Твоє. Ми благословляємо цей виноградний сік, як кров Твою, просимо, дай нам сьогодні силу обновитися в святості, обновити своє серце. Благослови сьогодні кожного, хто буде приймати. Ми приймаємо з Твого благословіння. Амінь. Брати можуть розносити, приймати в нашій церкві можуть члени нашої церкви, інших церков, хто не на замітці, не на сключенні, хто в мирі з Господом, ми можемо приймати. Ми давайте будемо продовжувати поклонятися Господу, поки роздають. Послухай, що Дух Святий тобі зараз говорить. Можливо, потрібно записати, запиши. Це такі важливі моменти єдності з Ним. Це моменти, які можуть кардинально змінити все життя. Я не знаю,
Друзі, давайте будемо приймати заповідь. Ми можемо взяти хліб, прообраз тіла Ісуса Христа, яке було розіп'яте, в якому є сила. В якому є сила для перемоги. Давайте, приймаючи, сьогодні приймемо силу обновитися в тому, щоб жити в святості, служити Богу в святості, бути світлом для оточуючих. Хай Бог благословить, ми можемо приймати. Ісус, ми дякуємо Тобі, що сьогодні могли приймати цю заповідь. Боже, хай це буде великим благословенням для кожного. Хай після цього щось зміниться. Боже, хай прийде радикальний розворот. Хай сила Твоєї крові, Господь, вона торкнеться кожного. Дивіться, ми зараз помолимось також за наші потреби. Знаєте, тут так багато записок. Хтось писав зі сльозами, хтось писав з безвиході. Це ті, хто сьогодні потребують нашої молитви. Давайте ми як сім'я. Написано, якщо один страждає, страждають з ним всім. Один радіє, радіють з ним всім. Давайте ми благословимо ці потреби. Людей, які сьогодні не змогли бути на служіннях, але хотіли. Людей, які зараз пишуть свої потреби в онлайн-трансляції. Давайте ми благословимо. Бог Отець, ми дякуємо Тобі, що можемо до Тебе приходити з нашими потребами. Ти сказав в своєму слові, що просіть, і дано буде вам. Ти сказав, що якщо ми погодимося разом просити, то все, чого б не попросили, в ім'я Твоє Ти зробиш. Ти попросиш Отця, і ми просимо сьогодні, як церква Твоя, за ті записки, Господь, за кожного, хто писав, за кожну потребу, яка є в серці написана, за людей, які зараз в онлайн-трансляції чи в записі. Господь Боже, торкнися своєю могутністю. Ми знаємо, Твої сили не стало менше, Твоє зцілення не стало менше. Там, де є хвороби особливо, там, де є невиліковні діагнози, Ісус, ми просимо Тебе, нехай прийде уздоровлення, нехай опухолі зникнуть, нехай те, що викривилося, вирівняється. Господь, благослови кожну потребу, благослови кожного, Боже, на уздоровлення. Ми благословляємо також особливо людей, які сьогодні борються з гріхом, які замучилися вже. Ісус, ми просимо Твого втручання, Боже, щоб кайдани рухнули, щоб прийшла свобода, щоб прийшла від Тебе, Господь, милість для того, щоб вийти з темниці, Господь, і служити Тобі в святості. Ми благословляємо, Боже, всіх людей, в кого зараз конфлікти в сім'ях, Твоїм миром, Твоїм обновленням. Ми благословляємо кожного, в кого зараз крутна ситуація матеріальна, в кого немає за що заплатити за квартиру, в кого проблеми в бізнесі, Господь, ми просимо Тебе, Ти є батько, який збагачує, і ми просимо Твоєї благодаті, Боже, для кожного на роботі, з зарплатами, Господь, благослови, щоб в дітей Твоїх був хліб і до хліба, ми кличемо до Тебе, Господь, прояви, Боже, своє слово, яке Ти сказав, що буде різниця між служачими і неслужачими, Господь, нехай на наших роботах, нехай на наших сім'ях, нехай на наших містах, де ми живемо, в наших селах, буде Твоя різниця між тими, хто праведні і нечестиві, між тими, хто служить і не служить. Господь, проявись.
Ми дякуємо тобі, що ти чуєш нас, ти спасаєш наших рідних і близьких і відповідаєш нам на наші потреби. Боже, дякуємо тобі, що ти Бог відповідаючий. Друзі, і в нас ще наша важлива молитва, яку ми продовжуємо. Це молитва за нашу країну. Знаєте, в Екклезіасті, чомусь це слово лягло мені на серце, написано: якщо хмари наповняться водою, то вона виллється на землю дощем. Нам потрібна перемога. Нам потрібно, щоб Бог пролив свій дощ благословіння. Хмари мають наповнитися. Я хочу сказати, кожна наша молитва, яку ми звершуємо, кожна наша спільна молитва, це те, що піднімається в небо і наповнює хмари. І знаєте що? І прийде перемога. Коли хмари наповняться, дощ благословіння проллється над Україною. І прийде перемога, прийде благодать, прийде благословіння. А сьогодні, поки цього немає, давайте будемо наповнювати. Давайте ревно помолимось за президента, за наших військових. Просто піднімемо гучний голос. Нехай молитва підніметься в хмари і наповнить їх. Господь, ми кличемо до Тебе. Ми кличемо сьогодні, Боже, до Тебе з нашої землі, з нашої території, на якій Ти дав нам народитися, на якій Ти дав нам зростати, Господь. Ми кличемо до Тебе в небо за Україну. Боже, нехай хмари наповняться нашими молитвами. Боже, нехай дощ благословіння проллється над Україною в цей час, Господь. Нехай сила Твоя, вона вивільниться прямо зараз, Господь, Боже, на кожного військового. Ми благословляємо нашого президента мудрістю. У всіх перемовинах він проводить і буде проводити на цьому тижні, Господь. Нехай буде мудрість від Тебе. Нехай ним приймаються мудрі рішення. Ми благословляємо всю його команду. Ми благословляємо Кабінет міністрів. Ми благословляємо Верховну Раду і всі законопроекти, які там зараз лежать, Боже. Хай приймається те, що буде на збудування України, Боже. Ми благословляємо нашу країну, Боже. Особливо там, де зараз стоять військові. Де зараз, Господь, де війна. Господь, де зараз люди гинуть. Ми просимо Твоєї благодаті, просимо Твого захисту. Нехай ангели Твої, вони оточують, Господь, наших військових. Нехай буде Твій захист. Боже, ми просто проголошуємо, Боже, нехай будуть зруйновані всі плани ворога. Господь, нехай буде незгода, Боже, у його війські. Господь, нехай вони розбіжаться по Твоєму слові, Господь. А українську армію зміцни, Господь, Боже. Це наша земля, яку Ти нам дав, Боже. Ми благословляємо. Ми благословляємо, Господь, Боже, Твоїм захистом на цьому тижні від дронів, від ракет. Все, що задумав ворог, Боже, нехай буде зруйновано. Нехай не буде успіху в його задумах, Господь. А збудеться Твоя воля, Боже, захисти Київ, захисти всі наші міста, Господь, Боже, своїм крилом покрий Україну. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Ми дякуємо, що Ти батько, який тримаєш Україну до цього часу. І ми віримо, що Ти Альфа і Омега. Ти не дав нам впасти, Господь. І Ти не дасиш, щоб ворог переміг, Господь. Ти втрутишся і явиш свою славу. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти відповідаєш. Ми дякуємо, що Ти чуєш нас. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.